У столичному дитсадку отруїлося 27 дітей малюкам від 3 до 6 років. Зараз вони перебувають у лікарні з діагнозом гостра кишкова інфекція. Лікарі оцінюють стан дітей як середньої тяжкості. Дитячий садок тимчасово закрили. Зараз там працює слідчо-оперативна група, спеціалісти санепідемслужби та райдержадміністрації. Справу розслідує прокуратура Дніпровського району Києва. Кримінальне провадження відкрито за статтею неналежне виконання професійних чи службових обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей.